Народився я 1911 року в селі Лип'янка Чигиринського повіту, в сім'ї селянина, в якій нас дітей було 8, дві сестри та 6 братів. Моє дитинство, справді босоноге і нужденне, промайнуло невловимою казкою на лоні чарівної природи нашого краю. Скільки пам'ятаю себе, завжди ліпив, малював, вирізував з дерева і паперу, мандрував, співав. Я завжди творив. Творив по-дитячому, але без цього життя здавалося немислимим. У цій дитячій творчості було сховище моєї дитячої душі від всяких домашніх бід. Захоплювався я вечірнім співом хлопців та дівчат, веснянками та шумками, а взимку без краю любив колядки та щедрівки. Ще коли я був зовсім малим, тато брав мене на руки і ходив зі мною колядувати під вікна хат по всьому кутку. Яка це була невимовна радість! Пам'ятаю, як я сумував, коли миналися ці чарівні свята. Це було в 1919 році. Я пішов учитися в перший клас ще в церковну приходську школу, яка нагадувала скоріше велику сільську хату під зеленим дахом і стояла неподалік від церкви. В школі на стінах висіли образи, перед якими горіла лампадка, а посередині стіни великий портрет Тараса Шевченка у вінку, сплетеному з барвінку і калини. Батько гнівався за те, що я весь час рився, мов кріт, в землі та глині, і не раз докоряв мені, що з ліпки не буду їсти хліба. А я виліпив церкву. Церкву я ліпив не лише як споруду, а й оздоблював її всередині. Робив іконостас та малював образки. Ліпив попа та одягав його в церковне вбрання, а той самого єпископа, якого не раз бачив у церкві. Ліпив людей і все це розставляв по місцях. Зверху прикріпив маленького дзвона. Це було перше моє творіння, яке здобуло славу, і не лише в нашому, а й довколишніх селах. Після закінчення семирічної школи до нас завітав загадковий гість. Він подивився на мене, погладив по голові і сказав: «Збирайся, Івасю, до Києва в художню школу». Коли я перейшов до ескізів на шевченківську тему, шукав образ малого Тараса. Працював над цим образом з таким захопленням і натхненням, що забував про все, навіть про їжу. Коли скульптуру було закінчено, прийшла художня рада: Олександр Довженко, Федір Кричевський, Василь Кричевський, Микола Бажан. Довженко потис мені руку і сказав: «Молодець, це справжній витвір мистецтва». Я був на сьомому небі. Як неймовірно тяжко жити на світі,
коли нищиться і зневажається скрізь все рідне, миле моєму серцю, все, чим я живу і чим жили віковічно мої предки, та за нього віковічно боролись. Прийду я з міста в свою рідну хату-музей, і ніби прийду з чужої країни в свою рідну. Вирує Хрещатик, гомонять вулиці і установи сивого Києва чужою, хоч і сусідньою мовою. А моя хата дзвенить рідною мовою, рідною піснею. Скрізь по місту кують брехні проти мого народу, плюють йому в душу, об'їдають його, зневажають його, лицемірять і опльовують його. А в моїй хаті своя свята правда, палке серце народу, його теплий дух, що огріває наші змучені душі. Ось перед вами чарівна душа нашого великого і стародавнього українського народу. Його думи, його поезія, його хист, його віковічний дух зафіксовані в оцих безцінних скарбах, які бачите перед собою. Не дивлячись ні на які попередження, моя муза мені підказувала: не звертай уваги ні на що і твори. Багато погроз і попереджень довелося почути мені від невігласів, які зневажали мою творчість, які забували про те, що без коренів немає дерева, а без дерева – плодів. Суддя запитав, чому вона називає мене націоналістом? Вона відповіла: «Потому що він завжди розмовляє на українському язикі». Я повертався з Києва, з науки. Тато пригорнув мене, закутав домашнім кожухом, і ми вирушили в дорогу. На дворі хурделиця крутила у всі боки. Не встигли виїхати саньми за станцію, як уже замило дорогу. Стало уже смеркати, і з дороги збитися дуже легко. Коні почали лякливо хропіти. Батько не на жарт злякався. Неспокій охопив і мене після того, як батько сказав, що нас переслідують вовки. Почувши тривогу, коні несамовито гналися вперед і не везли, а несли нас сніговими пагорбами. Ми збилися з дороги. Тато запалював жмути соломи і кидав назад, щоб налякати вовків. А сам щосили тримав наляканих коней.
Вовки нас доганяли. І раптом почувся дзвін. Церковний дзвін. Вовки повернули назад. Ми в'їхали в село. Наближалося Різдво. Ще тоді я знав, що це дзвонила і врятувала мене моя церква. Ота, яку я виліпив ще малим. Колиско моя, Лип'янко, бачу тебе в яблуневому цвіті, чую голос твій з минулих літ. Дівочими веснянками і величальними великодними дзвонами то гукає мене дитинство. Кличе вернутись назад через терновище часу. Я давно поставив собі за мету жити і творити для народу. Якщо вкласти всю душу в свою працю, то потім тобі це якось повернеться. Іван Гончар, 1911-1993. Видатний український громадський діяч, скульптор, художник. Заслужений діяч мистецтва України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, народний художник України.